Основні роботи з усунення наслідків негоди в Миколаївській області станом на 25 січня завершено. З 17 січня протягом тижня рятувальники знаходились на цілодобовому чергуванні, розчищали автодороги державного і місцевого значення від снігу. За цей період зі снігового полону звільнили майже 300 автомобілів і 700 людей. За допомогою важкої інженерної техніки вдалося розчистити більше 500 кілометрів доріг державного значення, однак через слизькі накати на автомагістралях області ставалися дорожньо-транспортні пригоди, що призводило до багатокілометрових заторів. За даними Миколаївського обласного гідрометцентру, в найближчі дні триматиметься мороз до мінус 15-20 градусів. Опадів не очікується, однак на дорогах залишається ожеледиця та снігові накати. З огляду на несприятливі прогнози, рятувальники Миколаївщини звертаються до всіх водіїв з проханням бути уважними та вкрай обережними на дорозі. По можливості радять уникати дальніх подорожей, а в разі виїзду за межі населених пунктів укомплектуйте автотранспорт засобами протиковзання, додатковим запасом паливно-мастильних матеріалів, ліками та продуктами харчування. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.